Ми продовжуємо наш ефір і поруч зі мною заступник голови Закарпатської обласної військової адміністрації Петро Добромільський. І говоримо про реєстрацію та розміщення вимушених переселенців на Закарпатті. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, 23-й день війни. Весь цей час Закарпаття приймає до себе людей із території, де нині ведуться бойові дії. Чи можемо ми говорити на сьогоднішній день, скільки Закарпаття прихистило людей? На сьогоднішній момент ми маємо, станом на вчора, це було 214 тисяч 800 людей, які розселені в наших локаціях по області. Близько 90 тисяч – це ті локації, які зробило спільно з ОТГ, райдержадміністрації і обласна військова адміністрація. Це і комунальні заклади, це і заклади освіти, всі місця, де вони могли компактно зараз проживати. Ми знаємо, що в місті Ужгород найбільше навантаження з цього всього, тому що потяги їдуть до Ужгорода, і вже три дні назад ми запустили додатковий алгоритм, щоб розвантажувати Ужгород, тобто є вже розроблена методика, як ми це робимо. Можу. А 214 тисяч 800 – це, власне, всіх, кому змогли прихистити, це і ті, хто вже виїхав за кордон? Ні, чи ті, лише які... ті, які зараз знаходяться? Це ті, які залишилися в Закарпатті, це в більшості приватний сектор, це і у громадян, це і у закладах туризму і оздоровчі заклади, ті локації, які чітко по ОТГ, по адміністраціям і обласної військової адміністрації, це близько 90 тисяч. З них близько 30 тисяч дітей. Ми маємо розуміти, є десь біля 300 людей з інвалідністю, які мають там першої групи інвалідності. Дуже в цьому плані нам допомагають наші партнери Словакія і Венгрія, тому що вони забирають таких, кого ми не можемо розмістити тут, вони забирають туди в спеціалізовані заклади. Давайте більше поговоримо про сам алгоритм реєстрації. Для тих, хто нині ще планує приїхати до нас на Закарпаття, щоб знали, як це все правильно відбувається. Я хочу попросити режисерів, щоб показали і номера телефонів гуманітарного штабу, куди можна теж звернутися. А вас хочу попросити, щоб ви нам розказали, ну, саме це весь практичні дії, що треба робити, коли ви приїжджаєте на залізничний вокзал або на автовокзал в Ужгороді. Або, можливо, в Мукачеві. У нас вже три дні, як працює оголошення спільно з залізницею, Укрзалізницею. Ми відпрацювали в Києві, в Харкові, Краматорську і по всіх станціях, які йдуть до Закарпаття, йдуть оголошення і їм чітко розказують, що ми можемо їхати, хто їде за кордон. Вони йдуть до станції ЧОП, там вони пересідають на Загонь, Будапешт, Кошице. І вони спокійно можуть перетинати там кордон на залізничному транспорті. Ті, хто будуть залишатися на Закарпатті, ми просимо людей не їхати до станції Ужгорода, якщо вони не хочуть пішим переходом пройти через Ужгород, через Малі Селменці і Березний. Якщо вони все-таки виявили бажання їхати до Ужгорода, щоб пересікти пішим переходом, тоді ми надаємо їм трансфер, надаємо автобуси, які їх довозять до цих піших переходів, хто хоче заїхати за кордон. Хто хоче залишитися в Закарпатті, ми просимо їх виходити на станціях Воловець, Сваляво, Мукачево, в більшості Мукачево. Мукачево їх перенаправляє по тим вільним локаціям, які в нас є по ОТГ, тому що ближче їм доїжджати до Мукачевського району, в Мукачевському районі, в Іршавському районі, Берегівський район, де є вільні місця. Їм теж ми надаємо автобуси. Людей садять в автобуси і відвозять ті вільні локації, де їх вже розселяють. Там вже саме на вокзалах є волонтери, які допомагають і координують. Так. Там є і волонтери, і представники Червоного Хреста, і представники військової адміністрації районної. Вони надають автобуси, на автобусах є відповідно надписи, і людей розміщають в автобуси і довозять до тих локацій, які ми надаємо їм для розміщення. Якщо люди їдуть своєю автівкою, чи можуть вони за номерами телефону до гуманітарного штабу зателефонувати і дізнатися, куди їм краще поїхати, і їх скерують в якусь територіальну громаду? Так, цілодобово працює гаряча лінія для людей, вони можуть звернутися туди, у них є чітка структура у операторів, де є вільні місця, вони зв'язуються з відповідальними по ОТГ, і це може бути вночі. От ми позавчора в Берегово завозили прямо вночі, їх розмістили з Берегово, частково в Берегові 38 чоловік, частково в Кам'янську ОТГ 30 чоловік, і їх туди розмістили, надали харчування, надали місце для сну, і
потім вже люди оговтуються, через декілька днів вже вирішують, де їм краще залишатися. А скільки в середньому приїздить на Закарпаття людей? Ну, ми маємо зараз 11 пар поїздів, які їдуть на Закарпаття. З них є частково поїзда евакуаційні. І у нас приходить поїзда всі переповнені, маємо близько 15-18 тисяч щодня людей, які їдуть сюди. Частково вони їдуть за кордон, частково залишаються тут, в тих локаціях, у яких ми їх розміщаємо. І додатково зараз розміщаємо ще додаткові локації, щоб ми могли розуміти, скільки людей є. З тих людей, які заселилися станом на вчора, частково люди виїхали, і в нас є біля 10 тисяч вільних місць, але ми ще ті додаткові місця, які ми оголошували раніше, теж будемо розгортати на всяк випадок, щоб ми були готові для того, якщо більш масово будуть евакуйовуватися люди з великих міст. А для людей, які приїжджають на Закарпаття до родичів, наприклад, або самі знімають собі квартири, чи варто їм реєструватися? Бо не всі реєструються офіційно. Ми просимо всіх людей провести реєстрацію, щоб ми розуміли чітко, скільки людей є, скільки залишиться, скільки повернеться потім назад. Є такі випадки, коли люди виїхали, і через декілька днів вони повернулися з-за кордону сюди. Тобто процес реєстрації вже Мінсоцполітики від вчора почав реєструвати теж людей. Їм вже видають довідки про тимчасово переміщених осіб. І вони будуть розуміти, що ми їх вже провели реєстрацію, маємо чіткий облік, де є, щоб ми могли приймати якісь управлінські рішення в планах резервування і продуктів харчування, і медикаментів, і всього, щоб ми розуміли, скільки людей є на території області. Ну, ви говорите за 214-800 тисяч людей, які зараз у нас на Закарпатті. Так. І 16 березня під час брифінгу ви говорили, що додатково ще можна виділити десь 15 тисяч місць. За ці два дні чи вже заповнилися ці 15 тисяч, чи це вони... Ні, ми розгортаємо місця додаткові, але як ми бачимо тенденцію, із тих місць, які були заповнені, частково люди теж виїхали за кордон. Вони звільнили 10 тисяч місць, на їхні місця йдуть інші люди. Але ми і так розгортаємо додаткові місця для того, щоб ми мали якийсь резерв, коли відкриються гуманітарні коридори для людей, їх зможуть евакуювати, і вони тоді приїдуть, і ми маємо мати якийсь резерв для області, для розселення подальшому людей. Також на брифінгу говорили, що має запрацювати чат-бот в Телеграмі для того, щоб побачити, де є вільні місця. Чи запрацював вже цей чат-бот, як його знайти, як з ним користатися? Якраз у процесі доробки останній функціонал, тому що ми розуміємо, що є вже реєстрація і Мінсоцполітики, ми зараз проводимо свою реєстрацію, ми ж не просто розуміли, що можливо ця система централізована не запрацює. Ми запустили свою реєстрацію. Зараз чат-бот якраз відпрацьовує, щоб ми їх зв'язали. Можливо, навіть зв'яжуть її якось з Дією, і воно буде в одному функціоналі працювати все. Ви також ще говорили, що запустили гарячу лінію для людей з інвалідністю, так? Зараз хочу попросити теж режисерів, щоб вони показали номера цих телефонів. З яким питань можна звернутися за цією гарячою лінією, яку допомогу можуть надати людям з інвалідністю? Більше всього люди зараз звертаються з тих проблем, що немає всього пакету документів, щоб перетнути кордон. Це і не вклеєні фотографії дітей у батька в паспорт. Мама виїхала. Батько хотів залишитися з дитинкою інвалідом. Потім виявив теж бажання вивезти дитину за кордон. Він не має вклеєно. Це їх проконсультують, як це зробити. Не у всіх є документи про інвалідність, які є актуальними на сьогодні. Тоді у нас працює обласний МСЕК, комісія, вони можуть звернутися туди. Є проблемні питання, коли у супроводжуючих немає відповідних документів, або вони отримують компенсацію від держави за те, що вони доглядають за цими. Тоді ми звертаємося в пенсійну базу, дають нам довідку для того, що дійсно людина отримує цю компенсацію, щоб людина могла вивезти таких людей за кордон. А скільки до нас приїхало на Закарпаття людей з інвалідністю? На сьогодні в нас зареєстровано близько 300 чоловік, і вони постійно оновлюються. Одні виїжджають, інші приїжджають. Ви можете подивитися на кожному із вокзалів, у нас стоять, і дякуючи всім волонтерам, дякуючи Червоному Хресту, різним міжнародним організаціям, там стоять і інвалідні візки, і всі інші засоби для пересування, ну, можемо допомогти в такому випадку. Ну, зрозуміло, що для людей з інвалідністю мають бути зовсім інші умови для проживання. Чи надаються їм такі умови? Ну, зрозуміло, що зараз, де є вільне місце, вже людям, які тікають з території, де ведуться бойові дії, їм би хоча б, що у нас на Закарпатті тихо, але все одно, чи є особливі місця для людей з інвалідністю? У нас є особливі місця для декількох категорій людей. Наприклад, у нас є, ми перемістили досить багато, біля 800 дітей, це статусні діти,
діти-інваліди, діти з розумовими відхиленнями, діти-сироти в наших обласних закладах, які у нас є в системі управління соціального захисту. І є в нас такі ж місця для інвалідів. Є в нас профільні заклади, це геріатричне відділення в Виноградові і такі профільні заклади, де ми можемо розмістити тимчасово цих людей з інвалідністю вже без якогось великого документального оформлення, якщо в них немає цих документів. Ну, якраз ці 300 людей, вони проживають? По-різному. Проживають одні в нас, одні в приватному секторі. От сьогодні, наприклад, ми видавали 100 комплектів матраців, ковдр і подушок для таких людей в селі Згаття, там венгерський якийсь фонд. Дякуючи їм, вони там розгортають додатково 100 місць для такої категорії людей. Тобто і резерви ще в області у нас є? Ну, я думаю, знайдемо для того, щоб таких людей прихистити. Ще є інформація, що в Ужгороді в 4 їдальнях 7 березня вимушені переселенці можуть харчуватися за талонами. Зараз хочу, щоб ми показали ці адреси. Про це Суспільному повідомила директорка департаменту соцполітики міськради Алла Келемець. За 10 днів роботи таких талонів видали майже 13 тисяч. Чи такі їдальні існують в територіальних громадах? Як харчуються там вимушені переселенці? Чи це безкоштовно, чи це за кошти власні? На сьогоднішній момент в області ми внесли зміни у програму «Турбота», через неї виділили кошти от на цих людей, які ми харчуємо через обласні кошти. Я знаю, що такі програми зараз працюють у місті Ужгороді, у місті Мукачеві, інших ОТГ теж поприймали такі програми, і зараз вони розгортають такі харчування, де наповнюються люди, щоб надавати безкоштовне харчування. Я думаю, що всюди харчують таким же алгоритмом через програму. Зрозуміло, що Закарпаття в нас є транзитною областю, да? І знаємо, що щодня, от за інформацією Чопської, Мукачівських прикордонів загонів, плюс-мінус приблизно по 20 тисяч людей виїжджає, проїжджаючи через нашу область. І вже маємо більше 445 тисяч людей, які виїхали за час війни. Як ми надаємо допомогу доїхати до кордону? Чи ми якось логістику цю проводимо для людей? Ми з цього з вами починали, коли люди приїжджають сюди на потягах, наприклад, ми даємо їм трансфер навіть зараз з Мукачева на піших переходах, там Дзвінкове, Вило, Косино. Хто має бажання вийти на станції Мукачево і пройти до тих пішохідних переходів, ми теж даємо їм автобус, вони можуть спокійно сісти в автобус і доїхати до того пішого переходу. У нас є в області 217 шкільних автобусів, вони всі зараз у розпорядженні нашого гуманітарного штабу по розселенню, постійно, цілодобово на телефонному зв'язку. Відповідно, ми даємо транспорт для того, щоб людей довести до піших переходів. Інші людина вже проживала на Закарпатті, наприклад, там тиждень, вирішила їхати за кордон, які її дії мають? Вона, якщо проживає в Ужгороді, приходить на той же ЖД вокзал або звертається в місті, де їх реєструють, наприклад, в Ужгороді, в Совине гніздо. Я думаю, буде група таких людей і їх відвезуть зразу на піший перехід, там, де вони хочуть перейти. Або вона йде на ЖД вокзал, там стоять автобуси на площі перед вокзалом, або в Мукачеві, або в Ужгороді, і їй надають транспорт для того, щоб вона могла пересікти кордон. Ну і, власне, у всіх місцях є волонтери, так, до кого так можна звернутися і так дадуть відповіді так на усі запитання. Хочу, вже у нас завершується час, надати вам хвилинку для того, щоб ви звернулися до наших глядачів, до людей, які приїжджають до нас в область, з порадами, що робити і куди звертатися за допомогою. Я хотів подякувати, перш за все, нашим всім волонтерам, всім представникам, які зараз і бізнес, які долучилися до цієї роботи, подякувати і головам ОТГ, і всім працівникам, і всім українцям, і нашим військовим, які захищають на передовій. Дійсно, перемога буде за нами, тому що ми нація, яка є сильна, яка буде захищати свої сім'ї. У нас є мотивація захистити нашу землю. А вас прошу всіх слухати просто офіційні джерела інформації і будете мати всю інформацію, куди вам переміщатися, як правильно діяти і отримувати їх із правдивих державних джерел. Я дякую вам за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Нагадую, разом із заступником голови Закарпатської обласної військової адміністрації Петром Добромільським говорили про реєстрацію та поселення людей, які приїздять на Закарпаття з території, де ведуться бойові дії. На цьому не завершуємо. За кілька секунд поговоримо про статус внутрішньопереміщеної особи, де та як його можна отримати в Ужгороді. Дочекайтеся.